За правилами конкурсу, започаткованого у 1996 році миколаївським композитором Тетяною Яровою, головного переможця серед вокалістів завжди визначають попередньо. Цього разу найкращою співачкою стала Антоніна Лаврова, яка представляє вокальну студію «Престиж» будинку творчості учнів Інгульського району. В этом конкурсе я участвую 10 лет. На самом деле я выросла на произведениях Татьяны Андреевны Яровой. Да, наша студия вокальная всегда сотрудничает с ней, детки поют ее песни. И вот моя первая песня была «Цветы для мамы» ее. Антоніна почала співати з 8 років, а у 10 вперше виступила на фестивалі «Обрій». Отже, виросла і стала співачкою разом із улюбленим конкурсом. Нинішній огляд вже 21-й за рахунком. Як каже його автор і організатор Тетяна Ярова, він рекордний за кількістю учасників. Этот год отличается очень большим количеством участников, очень большим. Нам пришлось даже отказать некоторым городам, потому что уже не просто не вмещались в формат. У нас 83 номера будет сегодня. Вот. Популярність конкурс набирає з кожним годом. Та попри це, коштів на його організацію не вистачає, тому призів для переможців організатори не обіцяють. К сожалению, никаких призов они не получат, кроме главного победителя, потому что финансов нема на призы. У нас много лет нет финансов на призы. Это не первый год. Ми єлі-єлі сводимо кінці з кінцями, щоб взагалі провести цей конкурс. Незважаючи на труднощі, конкурс користується популярністю у Миколаєві та інших містах країни. Очень хороший фестиваль, такой, ну, как достойный. Деткам очень нравится здесь выступать. Надіємося ще не раз приїхати. Загалом у цьогорічному конкурсі взяли участь 1500 юних танцюристів та співаків з 14 міст країни. Тетяна Філіпова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.